12 січня Луцьк знову плаче. Із фронту прибула чергова гуманітарна місія на щиті. Додому привезли тіла воїнів, які відважно і самовіддано боронили батьківщину у війні із російською ордою. Траурний кортеж із загиблими захисниками зустріли при в'їзді до Луцька. Далі маршрут пролягає повз усе місто аж до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи. Про дату, час та місце поховання кожного героя повідомлятимуть згодом. Редакція телеканалу «Конкурент» ТВ висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. Світла пам'ять кожному герою.